Минулої доби російсько-окупаційні війська продовжили обстріл наших позицій, переважно з забороненого мінськими домовленостями озброєння. На Маріупольському напрямку з мінометів різних калібрів вони вели вогонь по наших позиціях в районі Водяного, Новотроїцького, Красногорівки, Широкиного, Талаківки і Павлополя. Красногорівка потрапила і під вогонь 152-мм артилерії, а в районі Широкиного та Березового вогонь вели бронетранспортери. По Широкиному декілька разів стріляв танк. З гранатометів різних систем, кулеметів, стрілецької зброї бойовики обстріляли Мар'їнку, Павлопіль та Лаківку. На Луганському з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї бойовики вели вогонь по Кримському та Жовтому. Також по станиці Луганській стріляв снайпер. На Донецькому напрямку окупанти з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів обстріляли Луганське та Авдіївку. Загалом за добу відбулось 46 обстрілів.